Ми вже розповідали про п'ятьох наших юних смілян. Це Іван Саража, Руслан та Валерій Войцехівський, Поліна Нікітченко та Вісич Захар, які минулий місяць провели в США. Вони в компанії з організаторами та батьками зібрались на цих вихідних за теплим чаюванням в затишній атмосфері церкви Благовість для того, щоб поділитись своїми враженнями. У Черкащини їздило 15 діток. Це така була група від Черкас, Черкаського регіону, разом з Тернополем. 14 діток було. Для смілянських родин поїздка до Сполучених Штатів була повністю безкоштовною. Її фінансували сім'ї українських емігрантів, які приймали дітей. Як вас сім'ї? Іменно нас, у нас був один хлопець Вадим з Тернополя. Нас дуже круто прийняли. У них дуже велика сім'я, 13 дітей. Вау! Половина вже поженилась і так далі. Першу дитину вона родила в 18 років. Тобто, прям настільки. Вона вже, я думав, що це її сестра і так, ще, і так далі. Було дуже багато спортсменів у нас, хлопців було, спортивних. Некоторі боротьбою займалися, дуже професіонально. Ми з ними спарингували на перчатках. Прикольно! Бачили, вау! Мені ага, тобто близькі по духу. Дуже близькі. Це взагалі. Відео скидують постійно, ми з ними дуже добре общалися. Я пам'ятаю, проважають і так, ми тебе чекаємо. 2 роки закінчуєш школу і ми тебе чекаємо. Ні, такі люди нам самі нужні. Я з ним зустрілася, тільки він повернувся, він мені вперше сказав, каже, уявляєте, каже. Як рідного, каже, зустрілися, так приємно було. Юні сміляни під час подорожі ознайомились з культурою іншої країни, спілкувались з американськими дітьми у дитячому таборі, відвідували різноманітні екскурсії. Парк атракціонів великий, в Штаті там найвеликий. Ух ти! Да, цілий день, там, з 10 ранку до 9 вечора сиділи. Там, типу, американські горки, так? Да? Да. Клас. Потім... Ви катались на горках? Да. Я відчуття. Класно на горах. Родини, в яких проживали смілянські діти, з власної ініціативи приймали їх у гостях. Знаю, що велика робота була зроблена із боку Америки, тому що знаєте, для деяких родин це був прямо от фінансовий виклик, тому що воно може виглядати там Америка, та є гроші, та це без питань, насправді це зовсім не так. Це не просто, там кожна дитина обходилась фінансово близько $3000, щоб покрити мінімальні розходи, дорога, певні розходи по оформленню. І для деяких сімей прямо вони готувалися, я знаю, деякі прямо от трішки позичали якісь гроші, щоб послужити українським дітям. І це от було від щирого серця. Віруючі євангельські церкви об'єднували, щоб зробити і табір, і розваги. Воно дійсно, Америка вона така, вона відкрита, але вона не дешева все одно. Тепер сміляни сподіваються продовжити дружбу з цими сім'ями, які навіть пропонували прихистити їх у себе до закінчення війни. Розумієте, це зовсім друга країна, це зовсім по-другому все виглядає. Ти коли приїжджаєш туди, ти не розумієш, що це все так. Тобто, якщо ти їдеш по Смілі, по Україні, по Черкасам, по Києву, це зовсім по-другому, ніж по Америці. На мене ця поїздка вплинула, що на мене чекає ця сім'я вже, якщо я захочу переїхати туди і так далі. Повні вражень та задоволені діти зазначають, що хотіли б знову відвідати США і діляться пам'ятними подіями. Мені Нью-Йорк сподобався, місто таке велике, особливо вночі. Я майже там машин не бачу, я бачу тільки толпи людей. Я був дуже багато, багатьох країнах Європи і Америка, прям ні на яку з цих країн не похоже. На Британію трішки похоже і все. Дуже задоволений, що я поїхав. Я спочатку, можна сказати, відмовився того, що школа. Місяць школи пропускає. Потім я все-таки погодився і я не жалкую те, що я погодився. Мета цієї поїздки – морально підтримати дітей загиблих захисників України. І дякуючи організаторам, все вдалося. Ви зробили неймовірну справу. Я вам чесно хочу сказати, подякувати від Сергія Васильовича і від всієї громади, тому що треба підтримувати цих дітей. Ви собі не уявляєте, який ви зробили їм подарунок, позитив. Емоції, і це дуже добре. То через те, дай Бог вам здоров'я, сил, наснаги, процвітання. І дійсно, я сподіваюся, що це не остання така зустріч, так, але також для дітей це на все життя, знаєте, як ото кажуть, американська мрія, так? То вона от у цих дітей вона не отримає.